Всім привіт! Оце отримав лазерну порізку буквально вчора. Мені дуже подобається, ось такий значочок собі зробив. Взагалі-то я вже давно використовую послуги лазерної порізки, але зазвичай я ріжу пряжки для обладунків. Ну, а оце вирішив трошки собі зробити подаруночок на, так скажемо, свята. І ось трошки оновив наковальню. Ну, ковадло. З одної сторони, і ось з іншої сторони. Зараз покажу, які деталі були взагалі. До речі, цю лазерну порізку робить Максим. Це якраз той майстер з Ірпіня, якому розбомбили майстерню по обладунках. І, на щастя, лазерна порізка у нього стояла в іншому приміщенні. Тому він може продовжувати робити і щось заробляти. Контакти на лазерну порізку я залишаю в описі. Так що, кому треба, звертайтесь. Так, ось одне із основних використань, що я використовую для своїх обладунків, це ось такі пряжки і ось такі держачки. Вони порізані лазером, що суттєво спрощує життя і здешевшує такі деталі. От. Ось цей значок, який на ковадлі був, да? Я зробив таким чином. У мене є основа. Ось. І з отворами. Через ці отвори я проварив це все діло. Раз. Два. Досить така дуже мілка робота. Бачите, воно все таке маленьке-маленьке. І, ну, Макс сказав, що це він вважає, типу, як брак. Мені, в принципі, нормально підходить. Якщо вам треба, щоб ось таких от не було коверн, бачите, не дуже рівний малюнок, то ви заздалегідь про це скажіть, бо мені, типу, пофіг було на це. Це товщина 4 мм, сталь 3. Також вони ріжуть лазером. Такі ж самі штуки. Це лазерна порізка у нього. Це... Зсередини, бачите, і немає нагару, ну, майже ніякого. Тобто, тут трошечки відчувається щось шершаве, і зазвичай це дуже, дуже швидко збивається. От, а зверху все досить рівне. Я вже навіть задумався, що, мабуть, треба зробити якісь такі медальйончики або брілки. Але треба змінити дизайн, бо, бачите, гострі кути можуть порвати карман. Тому перероблю. Це, до речі, теж як браковано мені подарували. Я сказав, що всі браковані мені віддайте, тому що я їх пристосую. Прикольно, мені подобається. Мені подобається, що можна втілити те, що ти взяв, намалював, бо я намалював йому чисто в фотошопі, зробив чорно-білий малюнок і в PNG, в форматі PNG, в фотошопі це робиться дуже легко. Вислав йому, він сам перевів усе у вектор і зробив мені, і я досить задоволений. Також у мене спроба зробити, тут буде партія рукавичок. І вже цю партію рукавичок, бачите, я зробив з одразу нарізаними детальками, одразу з цими, з отворами. Це повинно спростити виготовлення. І якщо все вдасться, тоді я зможу зробити ціну на рукавички трошки дешевшою. От. Все заради того, щоб зробити ціну меншою, і це було цікавіше клієнтам. Поки деталі нарізались, я подумав, а чи не можуть вони мені зробити мангал? А вони сказали, що да, ми робили, можемо, взагалі взяли у мене тільки розміри. І ось зробили розборний такий мангальчик. Прикольно. Я, правда, ще не користувався ним. Ну, хай буде. Десь пригодиться. Ще у Макса є в портфоліо такі пічечки. Маленькі для того, щоб приготувати їжу на дровах, маленькі складні пічки. Здається, вони зараз коштують у нього по 1000 гривень для хлопців, для ЗСУ. Тобто, майте на увазі. Оце якраз думаю, може, назбираю гроші і може комусь
замовлю в нього пічки, відправлю на тим, кому треба. Ще приклад, що я використовую на лазерній порізці, це ось такі петлі. Бачите? Ці деталі зігнуті, тобто спочатку вони розігнуті, потім збирається все, дуже, дуже зручно. Економить реально години, десятки годин роботи. Так що лазерна порізка – це реально така революція трошечки. Прикольна, прикольна штука, прикольно, що придумали. Дуже спрощує мені життя у виготовленні середньовічних обладунків. А ще дуже спрощує життя підтримка компанії Intertool. От, користуюсь цією дрелькою. В принципі, нормально живе. І зараз освоюю оцей маленький шурупокрут з можливістю встановити ось такий ніж, який може різати шкіру, досить товсту, до речі, шкіру, тканину, пластик, бумагу, здається, там, картон. Ну, прикольно, прикольна штука. Так крутиться, працює. Ось іще я зацінив у них відрізні круги, набрав партію, вирішив перевірити, як ріже. Ну що, досить цікаво ріже, можна користуватись. А ще на сайті intertool.ua зараз новорічні знижки аж до 43% відсотків. Тому переходьте, оберіть собі, що треба, бо, блін, у них реально, здається, у них розмітають і воно може закінчитися. Потім будете плакати, що не взяли, як я. Бо хотів взяти болгарку, у них, блін, вже нема. Це буде кожне відео нити, що у них немає болгарки на акумуляторах, яка була, я хотів взяти. І коли вона була, я подумав, ну ладно, потім візьму. А потім оказалось, що я вже якби готовий був купляти, а у них їх закінчились. От. Я навіть на OLX почав шукати, може якусь бушну взяти. От, щоб під акумулятори було. Ну, блін, нема. Не можу знайти. Так що рекомендую взяти те, що ви планували взяти, поки воно є. Ось так. Так, те шолом, ви пам'ятаєте? Мабуть, пам'ятаєте, що він був цілий. Відірвав я, в общем-то, задню пластину. Ну як, демонтував. Тому що, ось чому. Тому що, я ж такий прямо грамотний. Коли писав оці надпис, я забув одне слово дописати. My secret is duty. Тут повинно бути duty to annihilate vampires. І через те, що я допустив, ну, скажімо так, досить дебільну помилку, я тепер роблю нову деталь, перероблюю там все, що дуже неприємно мені, бо вже мало бути все готово, а воно досі не готово. Ось цей другий шолом я вже навіть підшив, з підшоломником зробив. Ну, зараз покладемо десь сюди. Опа! Тут вже все м'якеньке, все красивеньке. А найголовніше, тут є слово duty. Вот. Так що будьте дуже уважні, коли наносите якісь письмена на обладунок, бо потім прийдеться все нафіг перероблювати разом із деталлю. Ось це кольчужний горжетик. Дороблюю для наплічників теж вартових світанку. Ну, кольчуги роблю не я, робить Павло Козак із Хмельницька. От, зазвичай у нього замовляю. Мені все подобається. Я тільки ось оце пришив шкіру красиво. Бачите, це так біля горлянки буде. І пришью пряжечки. Ви б часто бачили цей кольчужний горжетик на моїх різноманітних фотосесіях. Ну, взагалі буде десь ось так. А ще він досить зручний, цей горжет, тому що сюди можна де завгодно всунути ось ці шнурочечки і потім прив'язувати наплічники. Ось так. Це у нас сьогодні, мабуть, Новий рік. Поздравляю всіх з наступаючим Новим Роком. Бажаю, щоб нічого поганого у вас не траплялося. Загалом, сил, терпіння і удачі у наступному році.
Поздравляю всіх, хто дивиться мене. Ви мене мотивуєте робити далі свій контент. Навіть контент на лайв-каналі. Для себе я зрозумів, що якщо так уже випало, що я можу працювати, то я маю просто працювати, не дивлячись там свято, не свято, Новий рік, не Новий рік, по барабану. Я можу робити щось корисне для економіки, платити там налоги, податки, іноді виділяти якісь кошти на, для хлопців із ЗСУ. Також я збираю з Патреону і переводжу на потрібні речі по типу дронів або ще всяких штук корисних для, для хлопців, що воюють. І все це насправді завдяки тим, хто підтримує цей контент лайком, переглядом або навіть на Патреоні.